Далі про ситуацію на Лиманському напрямку. Буду говорити з офіцером 67-ї окремої механізованої бригади. Пан Владислав з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня! І перш ніж ми почнемо нашу розмову, прошу наших глядачів долучитися до збору бійцям 67-ї бригади конче необхідні дрони, щоб нищити ворога на нашій землі. Долучайтеся, задонатити можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Пане Владиславе, я, власне, хочу попросити вас розказати, на які саме дрони і які такі потужніші цілі були уражені вашим підрозділом саме дронами, на що збираєте? Перш за все, хочу зазначити, що зараз 67-ма бригада буде оборонити на досить складному напрямку, саме це напрямок Лиманський. Тут противник наприкінці травня активізував свої наступальні дії. То наразі обстановка у нас характеризується як складна, розвитку динамічна. Тому, власне, враховуючи реалії сьогодення, ми маємо переважати противника якістю. А саме якість, ефективність застосування сучасних систем, це і роботизовані наземні комплекси, і зараз російське озброєння, в тому числі, яке надходить від партнерів. Ми, звичайно, в цьому велику роль грають саме FPV-дрони і розвідувальні дрони. Що стосується пане Владиславе, я перепрошую, я вас вимушена перервати, тому що дуже рве зв'язок. Ми половину з того, що ви кажете, не можемо почути. Ми з вами зараз перенаберуть наші продюсери і відновимо зв'язок. Добре?